Вітаю! Ви глядите першы штотыднёвы выпуск навін палка Каліновскага ў 2023 годзе. На мінулым тыдні ў батальёне Літвін працавала выведка і БПЛА. Таксама працягвалася баявая падрыхтоўка асабовага складу. Ваяры батальёну «Волат» працягвалі трымаць абарону ў найгарачэйшым участку фронта, эфектыўна наносілі агнявое паражэнне па скапленню ворага. Палкавое падраздзяленне БПЛА імя Мікіты Крыўцова скарэктавала свой мінамётны разлік, які паспяхова адпрацаваў па варожых пазіцыях. Таксама на мінулым тыдні адбыўся выніковы стрым палка Каліновскага за 2022 год. Камандзір палка Дзяніс Кіт Прохараў і намеснік камандзіра палка Вадзім Ігар Кабанчук распавялі пра вынікі года для палка Каліновскага. Былі ўзняты пытанні, якія тычацца баявых падраздзяленняў і палітычных крокаў палка. Запіс стрыму вы можете знайсці на нашым YouTube-канале. Украінскія парламентарыі, дэпутаты Верхоўнай Рады Украіны павіншавалі беларускіх добраахвотнікаў з палка Каліновскага са святамі. Сябри, мене звати Олексій Гончаренко, я голова міжфракційного об'єднання «За демократичну Білорусь» і я щасливий сьогодні привітати вас, справжніх білорусів, справжніх воїнів, які разом з нами, плечем до плеча, боронять Україну, тим самим наближаючи звільнення і Білорусі, яка сьогодні тимчасово окупована Російською імперією. Майбутнє Білорусі – це ви. Ви – це майбутнє білоруської армії, визвольної армії Білорусі, яка поставить БЧБ, біло-червоно-білий прапор над Мінськом, підніме його і гордо буде він там, як свідчення того, що Білорусь – це частина Європи, що Білорусь – це вільна країна, що Білорусь – це країна, яка має майбутнє. Я впевнений в вас, що ви це зробите, а сьогодні ми разом з вами нищимо цю Російську імперію, цю гідру і впевнений, що знищимо. Дякую вам за службу в рядах Збройних сил України. Дякую вам за ваш подвиг. Слава героям, слава всім, хто вже загинув на цій війні. Вони віддали своє життя за те, у що вірили. За вільну Білорусь. Так воно безумовно і буде. Слава Збройним силам України, слава білоруським добровольцям, слава Україні! Живе Білорусь! Ми, народні депутати України, члени міжфракційного депутатського об'єднання «За демократичну Білорусь», Богдан Яременко, партія «Слуга народу». Соломія Бобровська, фракція «Голос». Вадим Галайчук, «Слуга народу». Хочемо у цей передсвятковий період привітати, звернутися до героїчних добровольців, бійців полку Каліновського та привітати їх із усіма прийдешніми святами. Хлопці, дівчата, дякуємо за вашу боротьбу. Вона триває не лише за нашу землю, а й за вашу землю. Ми хочемо бачити вільний білоруський народ поруч наших дружніх українських і братерських, сестринських плечей. Тому лише перемоги і сили. Ви наші друзі, ви наші захисники, ми вам щиро дякуємо. Бажаємо вам, звичайно ж, спокійних, якомога спокійніших свят. І дуже сподіваємося, що вже в найближчому майбутньому будемо разом святкувати нашу спільну з вами перемогу. Зі святами, друзі. І святкуватимемо як в Києві, так і в Мінську. Зі святами, друзі. З прийдешніми. Пра ўсе важныя падзеі ў жыцці палка, якія мы асвятляем у прэс-рэлізе, вы можете больш падрабязна даведацца з публікацыі ў нашых сацыяльных сетках і на афіцыйным сайце палка. Калі вы жадаеце падтрымаць полк, то ўсю інфармацыю можна знайсці на нашым сайце і ў апісанні да відэа. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!